І учора я разом із своїм колегою Денисом Силантьєвим і іншими ми зареєстрували законопроект, де пропонуємо кожному, хто претендує на державну службу, депутату, чиновнику, міському голові, тощо, перед тим, як кудись балотуватися, довідку подати про психічний стан, про залежність від наркотиків, від алкоголя і від усього іншого. У селі, коли людина хоче на тракторі працювати, вона повинна піти довідку взяти, обстеження пройти, а в нас, вибачте, стають президент депутатами, міністрами, і ніхто не питає, чи не алкаші вони, чи не наркомани вони, чи все в них нормально із психікою. І тому ми пропонуємо прийняти закон для того, щоб українці не пили корвалол, спостерігаючи за владою, обстежувати всіх, хто хоче керувати країною. Причому обстежувати ретельно. І що, крім всього, я готовий перший пройти це обстеження. Прекрасно. На наркотичну залежність я ніколи в житті не вживав, дайте дерево постукати. Я ніколи в житті не вживав наркотиків. Я готовий пройти обстеження на алкогольну залежність. Ну, інколи горілку п'ю, але це не залежність. І, безумовно, на психічний стан здоров'я. Олег Ігорович, смотрите, тут ще... І рекомендую всім іншим так зробити. Вже нам з Василем. Ні. Хорошо, ми підемо їсти. Всім іншим, я маю на увазі, починаючи від президента. Президент, прем'єр, міністри, депутати, усі повинні обстежитися. Ми тільки казали, знаєте, українські журналісти скажуть большое спасибо. Ще справку о фізпідготовці потрібно мати, тренера. Теж непогана ідея.